Медсестра – це очі незрячого та ноги скаліченого. Для багатьох хворих саме жінка у білому халаті стає основною підтримкою та другом під час одужання. У день свого професійного свята медпрацівники згадують, як перше почали мріяти про фах медика. Ще з дитинства мріяла допомагати людям, а медсестра – це та професія і та спеціальність, що допомагає. Це гуманна дуже спеціальність, це треба мати добро, характер, і треба мати, хотіти, прагнути допомагати. Для відновлення сил та хорошого настрою у хворого медична сестра, окрім обов'язкових процедур, має ще й продемонструвати психологічний підхід. Саме такі віддані працівники своєї справи заполонили зал Хмельницької філармонії. До кожного хворого потрібен індивідуальний підхід. Насамперед завжди потрібно підходити з усмішкою, тому що навіть саме усмішка є ліками від багатьох хвороб. Обласна асоціація медичних сестер нещодавно відсвяткувала 10-річчя. Жінок, що обрали цю нелегку професію, на Хмельниччині налічується близько 10 тисяч. І особлива увага та подяка у ці дні тим, хто виконує свій обов'язок на сході країни. Надавали допомогу як на передовій наші медсестри і фельдшера. На передовій переробили перев'язки, витягували хворих з полі бою. Працюють так і наші медсестри в шпиталях. Господи, це Артемівськ і в Харківській області. Нещодавно з місць проведення бойових дій повернулося 15 медичних сестер. Ще 35 подолянок у білих халатах рятують життя бійцям у військових шпиталях на передовій.